День прапора в нас розпочнеться офіційною церемонією підняття прапора в 9-й годині, а після того фактично цілий день в обласній філармонії буде відбуватися 10-й ювілейний фестиваль ветеранських хорів. Учасники фестивалю, який буде відбуватися 23-го числа, вони всі приєднаються до урочистих заходів до Дня прапора, і вже всі разом учасники фестивалю, всі учасники урочистих зустрічей заспівають гімн до Дня державного прапора.